Відвідувач Данило Скоморох прийшов на виставку, оскільки цікавиться фотомистецтвом. Я прийшов подивитися роботи, бо мені це просто цікаво. І коли побачив перша картина, це іде набережна. Я сьогодні йшов і вже захоплювався нею в нашу погоду. Це неймовірні картини. Я хочу виділити це комбінація фарб та фотомистецтва. Дуже сильно впливає і загалом чіпає душу, можу сказати так. Бо фотографії тоді оживають і стають прекрасним. Куратор виставки Анатолій Іванов каже, всього в новій експозиції представлено 80 робіт 12 авторів. Жанри різнообразні. Жанри різноманітні, представлені пейзаж, портрет, стріт-фотографія. В основному це пейзажі нашої Хмельниччини. В експозиції, розповідає Анатолій Іванов, представлені принти, які зроблені цифровим способом. Та є роботи двох авторів, які використовують комбіновану техніку 19 століття. От тут роботи Ніколая Велічка. Ось тут роботи Миколи Величко, це так званий соляний друк. В тому кутку у нас роботи мелотипія з характерним таким синім відтінком. Чим вони характерні? Тим, що остання частина процесу робиться на саморобних світлочуттєвих матеріалах. В експозиції представлені роботи Анатолія Іванова, їх тут чотири. В основному це городський пейзаж. В основному це міський пейзаж, і є одна робота, яка представляє виставочну експозицію. Мистецтвознавиця Галина Скляренко, працівниця Інституту мистецтвознавства Академії наук, приїхала до Хмельницького з Києва кілька днів. На виставку світлин фотомитців Хмельниччини прийшла, аби відволіктись від війни. Є камерні вишукані фотографії, стилізовані в такому дусі ретро-фотографія, так нагадує щось початок століття. Є роботи, які намагаються працювати в якомусь концептуальному полі. Є роботи, які по суті є такими, знаєте, листівками кольоровими. Ну, це на грані десь мистецтва і, так би може, таких мас-медіа популярних. Але цікаво, що вони дуже різні. Галина Скляренко каже, мистецтво – це інтелектуальна сфера. Найголовніше, що окрема фотографія, часто через неї все не скажеш. І фотографію часто важливо це мати розповідь, це розповідь про щось. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.